Роботодавці в Україні мають до 1 грудня подати списки військовозобов'язаних до ТЦК. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів. Щороку до 1 грудня списки мають подавати керівники державних органів місцевого самоврядування, установ, організацій, підприємств, закладів освіти, незалежно від форм власності. Подання списків потрібні для звіряння персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів з обліковими документами ТЦК, у яких вони перебувають на військовому обліку.